Сортування сміття. Для чого це потрібно? Сортування сміття означає, що різні типи відходів повинні бути розділені на відповідні контейнери. Це важливо для того, щоб відповідні відходи можна було правильно переробити. Розділення сміття, яке можна переробити, гарантує те, що вони будуть використані для створення нових продуктів. Це мінімізує, наприклад, споживання нової сировини. Це означає, що менше дерев будуть вирубуватися для створення паперу. Це означає, наприклад, що коли пластик буде перероблюватися, буде видобуватися менше, потрібно видобувати менше нафти для створення нового пластику. Це означає, що буде валятися менше сміття на вулицях. Це означає, що будуть менші звалки для мусору. Іншою перевагою є зменшення спалювання відходів, що в свою чергу економить зменшує викиди СО2 в наше повітря. Тому зроби свій внесок в захист навколишнього середовища. Сортуй сміття. Тож, як працює сортування відходів? Німеччина – одна з країн світу, яка перероблює більшу частину всього сміття. Система сортування і переробки відходів тут дуже організована. Як саме правильно сортувати сміття, ми розповімо далі. Скло поділяється на 3 різні категорії. Це є біле скло, коричневе та зелене. Біле скло. Однак в ці контейнери не повинно потрапляти бите скло або шибки. Порцеляновий посуд також має сортуватися окремо. Ми маємо зараз зелену пляшку. Зверніть увагу, що кришки не викидаються разом з склом. Кришки треба утилізувати окремо. І коричневе скло. Ми зробили все правильно. Паперові відходи викидаються в сині баки. Сюди належать картон та різні папери. Однак використані одноразові тарілки та коробки з-під піци не дозволено викидувати в сині баки, тому що вони спричиняють проблеми з переробкою. Тож куди викидувати вже вживані паперові тарілки та коробки з-під піци? Для цього підійдуть чорні баки. Сира їжа або варена їжа повинна викидатися до коричневих контейнерів. Вони ще можуть бути зеленого кольору. Головне, щоб там було написано «біо». До біосміття належать будь-які відходи органічного походження. Поліетиленова, пластикова або ж желізна упаковка, це можуть бути, наприклад, бляшанки від консерв. Вони викидаються в жовтий контейнер. Сюди ми викинемо також наші кришечки від порожніх пляшок. Це сміття потім детально сортується, відбираються відходи для подальшого вжитку, а інше спалюється для видобування енергії. Все, що не помістилося в вище указані баки, викидується в чорний бак. Бак для загального сміття. Але сюди не можна викидувати такі якісь небезпечні відходи, як, наприклад, батарейки, акумулятори, залишки від фарби, флуоресцентні лампи та все, що є небезпечним. Їх потрібно окремо утилізовувати і відвозити на сміттєзвалище. Великогабаритні відходи можна утилізувати, домовившись з муніципальною службою. Для цього ви повинні туди зателефонувати і зробити термін. Їх ставять на узбіччя, і потім спеціальна служба приїжджає і їх забирає. Також ви можете самостійно це відвести на звалище та віддати в утилізацію. Важливий момент. Не можна, коли ви бачите таке звалище сміття, не можна туди докладати своє сміття або забирати звідси щось собі. Предмети одягу чи взуття утилізовуються в спеціальні контейнери. Туди ви можете викидувати свій одяг чи взуття, які ще придатні для вжитку. Можливо, для них знайдеться якийсь новий хазяїн, хто їх потребує. Якщо, прослухавши всю цю інформацію, ти все ж не впевнений, в який бак викидувати відповідний вид сміття, ти можеш пошукати інформацію в інтернеті або звернутися до нас і написати нам у чаті.
Ми з радістю відповімо на всі твої питання.